Вітаю вас в ефірі «Гаряча лінія» і я, Катерина Лисюк. І сьогодні у нас в гостях Іван Кулина, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Доброго вечора. Доброго вечора. Таке питання. Взагалі, що це за школа, як давно існує? Ну, історія створення повертає нас в далекий 1991 рік. Ще це не була спортивна школа, це ще був яхт-клуб на базі яхт-клубу «Стрілка», де знаходився флотилія, знаходилася заводу одноіменного комунару. І на базі цього яхт-клубу було безпосередньо створено комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу, яка на теперішній час культивує 5 видів спорту, серед яких відділення безпосередньо вітрильного спорту, відділення веслування на байдарках та каноє, відділення стендової стрільби, відділення бейсболу та відділення плавання. Коли саме вона стала спортивною школою? В 1991 році цей рік є, і саме цей рік є історією створення. Взагалі, як розвивалася за ці роки? Тобто вже при незалежній Україні вона створилася, як розвивалася? Розвивалася, як і всі спортивні школи, культивує 5 видів спорту, різні види спорту, і кожний окремо по-своєму, і якісь результати приносив. Школа є однією з наймасовіших, понад 400 вихованців виховує, і найчисельнішою, і потребує великої уваги, багато підтримки необхідно, тому що самі види спорту являються затратними, так сказати, матеріально-технічна частина на теперішній час досить дорога. І в цьому деколи ми спіткаємося з складнощами, з виїздами, з підготовкою, але тренери, керівництво, знаходимо можливості та готуємося. Взагалі, минулого серпня, наскільки я пам'ятаю, миколаївські ЗМІ дуже активно обговорювали тему закриття вашої школи. Взагалі, що стало причиною, чому таке прискіпливе ставлення і розгляд вашої школи в очах влади, в очах правоохоронних органів? Що стало причиною взагалі? Розумієте, скільки людей, скільки думок, і багато прецедентів було і стосовно території, стосовно землі, стосовно самого яхт-клубу, створення там ще дечого. Було багато думок, багато розмов з приводу цього. Була створена депутатська комісія, яка працювала, вивчала всі проблемні питання. На той час я працював заступником директора з навчально-виховної роботи. Я в школі пропрацював до призначення директором 8 років на цій посаді. Комісія працювала, вивчала всі питання стосовно збереження матеріально-технічної частини тих же яхти, суден, які знаходяться на території. Проблемні усі питання, які були викладені в скаргах, коли громадськість зверталася. Комісія пропрацювала, вивчили питання. Висновками комісії було звільнене керівництво, яке комісія і виконала. І я з 1 вересня 2016 року приступив до посади директора спортивної школи. Взагалі, це була конкурсна основа, чи ви були єдиним претендентом на цю посаду? Я 4 місяці виконував обов'язки директора спортивної школи, і так склалося, що не було ні заступника з навчально-виховної роботи, ні заступника з господарської роботи. Тобто я один виконував три вакансії. Посад інших не було. Повернусь до цього ж питання, що було багато розмов, що є посади, є кандидати, нема кандидатів. Але 1 вересня я отримав, підписав контракт до кінця. На той час я підписав контракт до кінця наступного року, але нещодавно. Три тижні тому ми були на зустрічі начальник управління, мер, ми підписали новий контракт на 2,5 роки, тобто подовжили. Хто став вашими заступниками? Ви самі їх обрали чи вам призначили їх? Ні, право призначати заступників згідно статуту залишається за мною. Тобто я вже призначав заступників, людей професійних в своїй діяльності. Тобто це вже були мої призначення. Взагалі, яка була матеріально-технічна база, коли ви прийшли? В якому стані взагалі була школа, коли ви прийшли на посаду?
Ну, я не можу сказати зараз, що от, ну, майже рік пропрацювавши, що вона вже кардинально змінилася. Ми поступово змінюємося, але ви самі розумієте, що на теперішній час досить складно оновити за такий короткий період всю матеріально-технічну базу, коли вітрильний спорт, веслування на байдарках, каное, стрільба стендова, бейсбол, кожен вид, він в якомусь випадку є егоїстом, тому що тільки йому, а тут їх п'ять. І ну, необхідно приділяти усім увагу. Хотілося б сказати велике дякую міському голові, депутатському корпусу, начальнику управління за підтримку, за порозуміння у тих питаннях, з якими ми звертаємося. А особисто нам підставили плече підтримки депутати Миколаївської міської ради. Це Римар Євген Вікторович, який у лютому місяці надав допомогу у виді придбання рятувальних жилетів для відділень вітрильного спорту та веслування на байдарках та каное. Сергій Михайлович Ісаков тісно підтримує відділення вітрильного спорту, так як є сам вітрильником. А також велику допомогу надає Яковлєв Андрій Володимирович, який в цьому році надав допомогу. Ми, напевно, будемо однією з перших шкіл, в якій буде встановлено відеоспостереження, тому що територія школи дуже велика, понад 2,5 гектари території, знаходиться в самому серці міста, в центрі акваторії, біля Інгульського мосту, також прилегла територія, паркова зона, тобто територія величезна і треба охоплювати. Також ми з Андрієм Володимировичем поговорили, що встановимо камеру, яка буде безпосередньо закріплена за мостом, тому що, на жаль, на превеликий жаль, що з кожним роком кількість самогубств і таких випадків збільшується. Якусь допомогу правоохоронним органам будемо надавати в цьому випадку. Також спільно з начальником управління буде проведено оновлення освітлення школи, тому що школа вночі просто як темна пляма знаходиться, але вона в центрі міста, і в нас така задумка, щоб вона через декілька років стала центром візитівкою Миколаєва, як водною, так і спортивною, і культурно-масовою, тому що багато ідей, які ми спільно з міським головою, з начальником управління будемо втілювати в життя. Тобто, спочатку, коли ви прийшли тільки на посаду, будучи до цього заступником директора, не дуже матеріально-технічний стан школи був не надто приємний, скажімо так. Якщо так коротко сказати, то навіть інтернету не було в школі на той час. А на теперішній час у нас, слава Богу, вже ми підключені до мережі інтернет, ми оновлюємо матеріально-технічну базу. В цьому році за кошти міського бюджету було придбано 2 човни відділення веслування на байдарках та каное. Депутатський корпус, особисто Сергій Михайлович Ісаков, надали допомогу відділенню вітрильного спорту в придбанні 3 човнів. Також з перерозподілу бюджетних коштів в серпні місяці буде придбано ще 2 човни відділення веслування на байдарках та каное, і, якщо я не помиляюсь, ще 2 човни відділення вітрильного спорту. А також, що саме головне, що в цьому році буде побудовано відкритий спортивний майданчик безпосередньо в нас на території комплексний, тобто для всіх наших видів спорту, які у нас є, тому що на теперішній час, скажімо так, незадовільні умови були в школі, це роздягальні, і туалети, і душові, але ми працюємо, ми звертаємося до безпосередньо свого керівництва з подальшим зверненням до міського голови, до депутатського корпусу з виділення коштів, допомоги для створення цього, тому що географічне положення школи унікальне, тому що в самому центрі. І ми поставили з командою, з тренерським штабом, поставили перед собою задачі, щоб ми були як потяг, як корабель, який буде взірцем для інших шкіл, і щоб нас ставили в приклад. Тобто скандал минулорічний серпневий став як відправною точкою для відтворення школи, можна так сказати, чи ні? Він як став, знаєте, як перезапуском. Коли люди працюють, але якийсь час вже нічого не міняється, нічого. І потім якийсь такий, що стало цим приводом до цього, ця перевірка, це все галас, він як перезапустив. Дуже неприємно, що таке якесь таке негативне враження у громадськості, що там в школі таке діється, така погана така інформація була.
Але поступово, за рахунок тренерського складу, дітей, виступів на змаганнях, ми також, ну, окрім спортивних результатів, ми також займаємося суспільною діяльністю. У нас наші бейсболісти, ми взимку тренуємося на базі військової частини аеромобільної наші. У нас виступає команда «Десант», яка складається з дітей військовослужбовців. Також наші плавці, плавання унікальним також являється в тому, що у нас, на жаль, на превеликий жаль, у нас велика проблема з басейнами в нашому місті. Ми знаємо, що в Корабельному районі басейн працює, але він дуже далеко, і можна тільки уявити, як на теперішній час тренеру зібрати всіх дітей. Приблизно година виходить на дорогу до тренування, година після тренування. Не всі батьки погоджуються на це все. Взимку працює басейн в мікрорайоні Соляні, але там також складності через застарілість обладнання і постійні ремонти, скарги. Ми сподіваємося, віримо і надіємося, що проблема з басейнами вирішиться. І, тому що плавання – такий вид спорту, який готує дітей до подальших видів спорту. І так складається, що кожного року наші тренери готують дітей. На восени, влітку діти потім переходять до наших відділень інших або в інші спортивні школи займатися, тому що плавання навчили, оздоровились і пішли далі. Веслування на байдарках та каное також в цьому році вперше в історії в Миколаєві проходили навчально-тренувальні збори юнацька збірна України. Змінився головний тренер, дворазовий олімпійський чемпіон Юрій Чебан, якому підходять усі умови в Миколаєві, тому що тут зібрано все в одному місці. І акваторія, яка підходить їм як найкраще, і розміщення. Відділення вітрильного спорту також поступово оновлюється матеріально-технічна база, виступають на змагання, шукаємо можливість разом з батьками, спонсорами і з управлінням, шукаємо можливість для відрядження на змагання, для участі. Бейсбольна команда в цьому році також перезапустила свої результати, і вони в цьому році, ми вже два чоловіки в нас входять до юнацької збірної команди з бейсболу. Були в місті, були в Польщі на чемпіонаті, були в Чехії. Також, ну, поступово починаємо піднімати спортивні результати. Я думаю, що заступник директора з навчально-виховної роботи доповів, що у нас в серпні, в вересні місяці буде, ми підходимо до присвоєної категорії. На теперішній час у нас в школі перша категорія, але по всім тим результатам і критеріям, які повинні відповідати, у нас є всі шанси отримати вищу категорію. Тобто, що, яку задачу ми перед собою ставимо. Які, можливо, пріоритети, чи що взагалі дасть ця вища категорія вам? Вам як навчальному закладу? Ну, вища категорія буде як нагорода для всіх, як результат праці всього колективу, тому що категорія, ну, це результат тієї праці, коли кожен розряд, кожне призове місце, кожен здобуток якихось, він йде як, ну, як в одне ціле. І це буде перемогою і гарним такою мотивацією для всіх, хто ставив перед собою цю задачу. Чи якось там, може, фінансово вам буде більше допомагати місцева влада? Ніяк це? Ну, з приводу того, що якщо перша і вища категорія, там, якщо я не помиляюся, стосовно заробітної плати трошки інша буде сітка, ну, відрізняється вона, декілька відрізняється. І тренери насамперед на зібраннях за це й запитували. Для них це також була мотивація, тому що, ви розумієте, в наш час це, ну, такий теж також фактор є. Взагалі, а скільки тренерів у вас в вашій школі працює? На теперішній час в школі працює 24 тренери, які виховують понад 400 дітей. 24. Як вони розподіляються між собою? Де найбільша команда, скажімо так, тренерів працює, над яким видом спорту? Відділення найменше у нас відділення, це відділення стендової стрільби, там два тренери працює, на відділенні бейсболу три тренери працює, на відділенні вітрильного спорту чотири тренери працює, відділення плавання чотири тренери, відділення веслування на байдарках каное сім тренерів.
Тобто наймасштабніше відділення це саме байдарки Камунів. Веслування, так. Так, було багато закидів, тому що ну, колишній директор був веслувальник, що там приділялась увага. Я насамперед хочу зняти ці питання, тому що я сам колишній спортсмен, але не пов'язаний в жодному разі з жодним видом спорту, який культивує наша школа. І тому моя любов до цього виду спорту ще більша, тому що вони всі для мене нові. І скажу особисто, що я кожен вид спорту вже спробував особисто. Тобто ми були на стенді, стріляли, ми були з вітрильниками, виходили в регату, ми були з плавцями в басейні, займалися, і ми були з веслувальниками, також в човен сідав, спробував. Тобто на собі все, так скажемо, спробував. Наскільки я знаю, у вас дуже багато дівчат займається у школі, особливо веслувальними видами спорту. Чому така тенденція? Ну, я не знаю, дівчат і хлопців багато, але дівчат більше, ну не тільки на веслуванні, на байдарках каної, на плаванні багато, на вітрильному спорті нас багато. І база так за цим часом ожила, тому що раніше на нашій базі, яка знаходиться за адресою проспект Героїв України 2/4, займалася тільки вітрильний спорт, відділення, то на теперішній час займаються там і бейсбол, а бейсбол у нас культивує, бейсбол це чоловічий, а софтбол жіночий. У нас є і жіноча команда з софтболу, і у нас на теперішній час працюють наше відділення веслування на байдарках каної також на цій базі у нас. Тобто база ожила, скажімо так, більша кількість дітей безпосередньо на цій базі займається. Чому я кажу на цій базі? Тому що у нас є ще одна веслувальна база, водноспортивна база, яка знаходиться за адресою паромний узвіз 1А. Але, на жаль, на теперішній час ще там недостатньо, ну, будемо так казати, гарні умови, тому що база застаріла. Дуже великий час не проводився там ремонт. Зараз ми ведемо роботу по завершенню документації проєктної. І ми сподіваємося, що в цьому році ми розпочнемо роботи по реконструкції тієї бази, де плануємо створити веслувальну базу, комплекс, який в подальшому може буде використовувати збірна України з веслування на байдарках та каної. Сподіваємося, у всіх рівнів, тому що там буде безпосередньо зібрано все необхідне, те, що їм треба, щоб нікуди, скажімо так, більше не їздити. А взагалі ця збірна українська, вона де... Де вона зупинялася і чи буде це щорічним? Що саме взимку вони приїздять до Миколаєва, так? Минулі роки збірна України з веслування базувалася в Херсонській області. Чому була складність? Тому що, ну, це я беру зі слів тренерського складу, тому що тренувалися вони в одному місці, харчувалися в іншому місці, відпочивали в іншому місці. Це великий час займало переїзди, а ви самі розумієте, що переїзди – це також витрати, також це додаткові сили вони витрачають. А у нас була така ідея, задумка, ми після того, як обговорили ці всі питання, створити комплексні умови, щоб вони знаходились в закритому циклі, будемо так казати. Тому що коли спортсмен потренувався, відпочив, в нього все необхідне знаходиться в одному місці, він не витрачає зайві сили на те, щоб займатися чимось іншим. Безпосередньо займається тим, чим потрібно, готується до змагань. Тобто така в нас задумка і... Бажання такі умови створити є. Взагалі, а які за останній навчальний рік, які перемоги, які здобутки є у ваших дітей? Ну, за відділення бейсболу я вам вже сказав, що наші діти за кордон вже виїжджали в складі збірної. Відділення вітрильного спорту і веслування на байдарках та каноя, у них зараз саме так розпал сезону змагального, тому що самі розумієте, що сезон, вода відкрита, тому про їх результати ми зможемо говорити восени, коли завершиться сезон. Плавання, на жаль, у нас... є більш, так скажемо, на даний час масовим таким видом спорту, тому що як таких результатів чемпіонатів України, Європи, світу немає, тому що навіть умов для підготовки немає. Але Федерацію плавання України нашим плавцям було доведено
можливість займатися в літній період плаванням на відкритій воді, марафон. Наші тренери готуються на відкритій воді з дітьми на Азовську хвилю, це чемпіонат України на відкритій воді, на який виїжджають. Також проводять заняття в корабельному районі в басейні, витрачають великі сили на те, щоб дітей туди доставити. І хочу сказати, що наші тренери – ентузіасти, тому що тренери як ведуть свою роботу? Вони не їдуть на тренування туди, а вони збирають дітей і самі відповідають за дітей, ну, дітей доставляють і потім доставляють дітей назад після тренування. І відділення стендової стрільби трохи впали результати в порівнянні з минулим роком, тому що сам вид спорту досить затратний. І ті наші випускники, які до цього періоду виступали, тобто перехідний період, одні пішли, а менші ще не набрали тих, скажімо так, кондицій, які будуть давати результат. Тобто у нас був такий перезапуск повністю, що як стосовно спортивних результатів, так і господарчої частини, тобто повністю в цілому. Бейсбол. Взагалі, скільки існує цей вид спорту на теренах, на базі вашої школи? Як давно він, ви їм займаєтесь? І софтбол, окремо про дівчат, якщо можна, більш докладніше. Якого віку? Бейсбол, кому, ну, де тільки не почують, що проводять змагання, всі, ну, з подивом сприймають цю інформацію, тому що ніхто до цього часу не знав, не розумів. Я хочу трохи відступити, подякувати вам за безпосередньо за сьогоднішній ефір і за те, що приділяєте увагу, тому що ви вже були свідками наших змагань, які проводилися в цьому році. Вперше у нас в Миколаївській області проводився чемпіонат України в закритих приміщеннях з софтболу, в якому приймала участь наша команда, посіла четверте місце. Також дівчата приймають участь в чемпіонаті України. Це жіноча команда наша софтболу. А також наша команда чоловіча приймає участь у чемпіонаті України серед команд вищої ліги. Тобто результати є, і вони завдяки нашим тренерам-ентузіастам, які навіть в таких умовах, за відсутності можливості, поки що можливості повноцінного тренувального процесу, знаходять можливість і займаються, розвивають. І ми зі своєї сторони, з адміністрацією, начальником управління, ми будемо робити все необхідне, щоб популяризувати вид спорту, розвивати і цим самим піднімати рейтинг і Миколаєва, і заявляти про себе. Наскільки я знаю, приїздив деякий американський інвестор, скажімо так, і він хотів вкласти гроші у розвиток саме бейсболу на теренах Миколаївщини. Там вже начебто домовини йшли про територію, де виділити для стадіону. Що там, яка зараз ситуація, чи щось сталося? Ну, стосовно приїзду інвестора, так, інвестор приїздив, він подарував в школі інвентар, це насамперед дві гармати для тренувань були, які такі, ну, досить великої вартості, безпосередньо м'ячі, бити і інвентар спорядження для змагань. Стосовно майданчика для ігрового майданчика, якому, ну, який школа потребує, зараз ведуться такі, ну, розмови, де саме, за якої можливості. Ми були на засіданні робочої групи стосовно парку Перемоги, в якому планувалося створити бейсбольний майданчик, тому що як в цілому там були розважальні там частини, це і спортивна. Але поки ця робоча група ще працює, конкретики ще немає, все в робочому порядку. Також ми в цьому році плануємо депутатським корпусом та міським головою було виділено кошти на побудову тренувального майданчика, який можна розмістити, територія дозволяє безпосередньо в нас в школі. І я думаю, що в цьому році ми відновимо, скажімо так, ту територію, на якій вони зможуть повноцінно проводити тренувальні змагання, а площа цього майданчика дозволить проводити навіть змагання для дівчат, тому що, ну, для чоловіків вона буде замалою, а для дівчат можна проводити безпосередньо в нас на території. Також у нас в планах відновлення інфраструктури, я вже говорив, за такі мінімальні потреби, це роздягальні, душові, туалети, тому що вони в жахливому стані, все на вулиці, відкрите. Також, що школа знаходиться в центрі, ну, досить жахливий стан сам елінг, який досить габаритний. На наступний рік, тому що в цьому році ми вже не встигнемо, будемо
Виготовлюєте проєктну документацію на реконструкцію крівлі елінгу, також фасаду самого елінгу, тому що його видно досить далеко. І тобто, на наступний рік будемо ці роботи планувати і виконувати. Взагалі, а що незабаром вже, ну, можна так сказати, незабаром вже навчальний рік. Які ставите плани для викладачів, для тренерів? Ну, чи взагалі є таке? Хотілося б так забігти наперед і сказати, що на День Незалежності, на День Прапора ми готуємо таку велику таку акцію, великий захід ну, своїми силами, спільно з міською владою, з начальником управління. А також на День міста у нас буде такий спортивний сюрприз для усього міста нашого. А стосовно учбового року, навчального нового, відділення веслування на бедерках та каної та відділення паруса в самому розгарі сезон, плавці готуються, стрільці, бейсбол також у них зараз сезон. Тобто у нас нічого не закінчилось, тільки те, що діти відключилися від занять у школі, а чисто на заняття спортом та оздоровлення. Дякую вам, пане Іване, що ви прийшли до нас, що така цікава розмова вийшла. Шановні глядачі, я нагадую, з нами був Іван Кулин, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Залишайтеся на нашому каналі. На все добре. До побачення.